Ірина Верещук каже, у підготовці до опалювального сезону проблемою є фінансування. Нам важко з державного бюджету виділити кошти, субвенції, так, місцевим бюджетам для співфінансування, закупівлю деревини паливної, вугілля, паливних брикетів, ваучерів, які зрештою теж необхідні і мають бути закуплені. Але міністерка зазначає, планують допомагати населенню іншим шляхом. Ми маємо постанову, яка допомагає через субсидії виплатити 21 тисячу нашим людям, в тому числі на Миколаївщині, а також ми пішли шляхом координації зусиль наших міжнародних партнерів. Ми чудово розуміємо, що якщо громади добре відпрацюють потребу, якщо в громадах будуть добре розуміти, який саме міжнародний партнер відповідає за той чи інший населений пункт, і ми будемо розуміти графіки, ми будемо розуміти фінансування, тобто буде 100% координація, то зимовий період ми пройдемо нормально. Віталій Кім наголосив, відсутність світла у зимовий період не впливатиме на опалення. Що стосується облтепло, можу помилятися, 79 котелень зараз розкинуті, вони диверсифіковані, вони всі з резервним живленням. Тобто питань щодо опалення, якщо не буде аварій, не буде. Ми зробили висновки, хочемо, щоб аварій не було і тут. Підпорядкування ТЕЦ «Нафтогаз», але при цьому ми висновки зробили і забезпечили всім необхідним. Додатково Віталій Кім прокоментував проблему з водою, яка виникла через планові відключення. Це питання піднімав мер Олександр Сідкевич, це питання ми піднімали на уряді разом з Германом Галущенко. І цього листа я відправив і пообіцяв копію віддати так Ірині Андріївні, щоб вона допомогла, ну давай так скажемо, переробити йому ноги. Ми просили не по генераторам забезпечувати 79 точок, які люди, але це питання було саме в руслі, що людям зручно було набирати воду. Ми питали про додаткову чергу на відключення нас, щоб ми розтягнули час на той час, щоб люди могли забрати воду, щоб ліфт працював і таке інше. Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.